З росіянином може і не гарно битися, а от забрати у росіянина пояс зовсім інша історія. Тобі після бою кинули не український прапор, а прапор «Український вибір». Організації Медведчука. Я не розумів, а от коли за жопу мене чуть не схопили, я такий, так я все розумію. Я думав, що от буде оця історія. Все, пацан збитий, типу, його в сторону. Хоч одна поразка, все, я більше цим займатися не буду. Мені би без неї було легше, але без неї я не можу. UFC – це така машина, це гора, GOAT. This is future world champion UFC. Чуєш, тобі допінг треба? Можливо, нам потрібна ліга, в якої допускають тільки ті, хто на допінгу? 3 години ночі. Йду так, як зомбі. Просто відрізаю собі шмоток морозива, поливаю фісташковою пастою, їм, думаю, це кайф. Суворі погодні умови не проблема. Респектніть хлопцям вподобайкою і підпискою на канал. Перехід в UFC – новий етап для Ярослава. Просто є мотивація, є якась тепер стежка, на яку ти став, і ти можеш по ній йти. Бо раніше, коли це все довго тягнулося, ти начебто біля стежки, але ти не на ній, знаєш. І типу виходить, що ти чекаєш, думаєш, щось там напрягаєшся в тому плані, що думаєш, то може вони і не хочуть там щось мене взяти. Ну, якісь там починаються думки. І ти не стоїш на цій стежці, а потім ти вже підписали початок стежки, і ти собі пішов вже, знаєш. Це вже по-іншому відчувається. А що там ти знаєш, коли ти йдеш. Що в кінці стежки? А от в кінці побачимо, я не знаю кінець, я не бачу його. Ну там щось є, типу, світиться, таке золоте. І ти думаєш, ну от я зараз зайду, там може камиші якісь, я їх так розсуну і зайду туди. Ну, побачимо. В одному з інтерв'ю ти сказав, що UFC – це зовсім інший рівень. В чому інший рівень? В чому це відчувається? Чого ти показав так? Ну, як це можна помацати, як це можна відчути? Як це можна відчути? Так, по-перше, ніхто не знає бійців іншої ліги. Ти можеш назвати якогось бійця іншої ліги? Ну, я знав тебе. Добре, ще. Ну, ні. Ти нікого не можеш назвати, хоча там є дуже круті пацани, які, вони неймовірно там сильні типи. І вони там є і подвійні чемпіони, і є такі там на дуже довгій серії перемог. Тобто є реально круті пацани. Але їх ніхто не знає, тому що от якось так. От склалося, що UFC – це вершина, номер 1 ліга в світі. І умовно пацан, який знаходиться біля топів або в топах просто в UFC, про нього знають багато людей. Півпланети умовно, а про пацана, який знаходиться в іншій лігі чемпіон, подвійний чемпіон може бути, або там маючи пояс, захистив його там 4-5 разів, про нього ніхто не буде чути, ніхто не буде його знати. Умовно, для мене, наприклад, це мій друг, американець Джонні Еблен. Він чемпіоном був 84 кг, останній бій, на жаль, він програв, але він був чемпіоном Беллатора, чемпіоном ПФЛ. І захищав він ці пояси. В загальному, там спочатку він починав беллаторський пояс захищати. Я думаю, у нього десь біля 5 захистів. Крутий боєць, але про нього ніхто не знає. Я думаю, що я зараз розповідаю, ти не чув його. Ти його не чув. А є якісь пацани з UFC, про яких ти чув. Бачив, чув. Діази, наприклад. Ніколи не були чемпіонами. Ніколи. 2 брати, але їх знають всі. Машина така, яка преподносить, і ми вже з тобою спілкувалися стосовно того, що вони можуть все так просто подати, хоча людина робить якісь звичайні речі. Людина зранку прокидається, робить собі вівсянку, йде на тренування. Вони це просто так перекрутять і скажуть, цей чувак сам собі робить вівсянку. І він іде, йому ніхто не може зупинити його, бо він сам для себе, вони так все будуть преподносити, і просто хтось буде сидіти вдома і буде думати, в натурі він сам вівсянку собі робить. Тобто, вони так все просто подають. Ці чуваки зробили нереально круту тему. Найбільша криптобіржа Європи за трафіком WhiteBit
продовжила партнерство з національною збірною України з футболу. Тільки тепер же як титульний криптопартнер на цілих 3 роки. Разом з WhiteBit ви можете купувати квитки на матчі головної футбольної команди країни. Увага! За крипту! З WhiteBit у вас буде пріоритет, тобто доступ до передпродажу квитків на футбол. І ви неодмінно не пропустите поєдинок плей-офф за вихід на чемпіонат світу 26 березня проти шведів. Покваптесь! WhiteBit разом зі збірною першими в Європі впровадили продаж квитків на футбол за криптовалюту. І вже сьогодні 8% вболівальників саме так купують свої квитки за крипту. WhiteBit та збірна України прагнуть розвивати цифрову екосистему для фанатів, які знаходяться в різних куточках світу, та робити акцент на нові технологічні сервіси. Це спільнота людей, яких об'єднує любов до футболу та крипти. А фанати отримують ще більше можливостей, призів та емоцій. Попереду активності з криптоподарунками. Фанати будуть виконувати прості завдання та виграватимуть мерч та криптоваучери. З таким криптопартнером наша збірна неодмінно має прориватися на чемпіонат світу, який пройде вже цього літа в США, Канаді та Мексиці. За це і вболіваємо. Є свої якісь фішки, від яких трошки там умовно стає приємно. Вони будь-які там, які тобі потрібні вітаміни, БАДи, вони все присилають, протеїном так просто присилають тобі пачками. Не в тому плані, що це якось там ти не можеш собі купити там чи ще Просто щось. приємно. Так, воно якось вони присилають, і ця продукція вона сертифікована, вони якби за нею відповідають, несуть за нею відповідальність в плані того, що там не буде ніяких лишніх добавок. Вони це роблять, я думаю, ще для того, тому що є допінг-контроль, і вони розуміють, що всі бійці будуть чистими від цього. Зрозуміло, якщо ти там десь на стороні ще не колиш собі щось. В них є UFC-інститут в ЄС, в якому ти можеш приїхати на реабілітацію, ти можеш зробити собі якусь операцію і поїхати в цей інститут, і вони будуть робити якісь різні процедури для того, щоб тебе відновлювати. Вони там тебе і годують, і в них там і сауни, бані, кріосауни, все в них там є. Все безкоштовно масажі, для тебе. Наскільки гостро стоїть питання допінгу? Я розумію, що в твоєму виді спорту ця історія працює. Тому що ти звернув увагу на те, що в UFC дуже ретельно дивляться за допінгом. Як це працює? По-перше, я вважаю, що це круто, тому що нема ніяких стероїдних типів, будемо так казати, і тебе можуть приїхати перевірити в будь-який момент. В тебе може бути рік, в тебе нема бою, але вони тебе можуть перевіряти. І на даний період часу мене перевірили вже 3 рази, але от я в Україні пару тижнів, в Україні ще не приїжджали, і тому мені цікаво, чи приїдуть вони перевіряти в Україну. В будь-який момент тобі можуть подзвонити і сказати, де ти, чувак, ми приїхали до тебе. Так, тобто ти маєш в програмі вказати, де ти знаходишся, з якого по якої дату, де ти будеш. Це зрозуміло, що плюс-мінус ти не можеш там вказати, що в 6:30 я виходжу в Новус, там йду пішки, тобто такого нема. Тобто ти пишеш, я ночую там, тренуюсь я там. Але якщо вони приїдуть, а в тебе змінився план, нічого страшного в цьому нема. Просто буде погано, якщо вони приїдуть і скажуть, ми в Ірпіні, а я такий, а я у Львові. Такого не можна робити. Я маю вказати, що я їду. Вони розуміють, що зрозуміло, що в мене там змінюються плани, я не знаю, що в мене буде через місяць, а там треба розпланувати на 3 місяці вперед. Тобто не так поверхностно спочатку вказуєш, але потім ти там вже більш ретельно. Ти сказав про стероїдних чуваків. Як часто в своїй кар'єрі ти таких бачив і в чому це проявляється? Як це впливає на ваш бій, якщо людина виходить на стероїдах? Послухай, є, стероїдне це так, в загальному мається на увазі під допінгом, а допінг в основному він іде, мені здається, так більше на відновлення, на твої кондиції, щоб ти добре дихав в бою, щоб ти, якось все більше на відновлення, щоб ти весь час був свіженький. Якщо ти почав на 1-й хвилині і так само закінчив на 30-й хвилині, або ти дуже круто підготувався, або, можливо, ти там на якомусь допінгу може бути. Але це такий шлях короткий, і я вважаю, що він не зовсім правильний, тому що коли тобі організм каже, тобі треба відпочити, але той допінг, він тобі про це не скаже, і ти будеш там
знаєш, але потім ти будеш відкатуватись, тому що ти можеш десь зламатися, тобі треба буде потім робити якісь операції, відновлення. Ну, по моїм якимось, чисто от те, що я собі проаналізував, пацани такі, от, хто балується цією всією історією, вони багато хто прооперовані там чуть ли не все тіло, тому що організм не витримує там навантаження. Тим паче це треба все робити під наглядом, щоб це було максимально такий підхід, щоб тобі не зашкодити, мінімально тобі нашкодити. Ти з кимось там щось розмовляєш, хтось тобі щось може розповідає, але в загальному всі ж мовчать. Ти кажеш, ти на допінгі, ти дивишся, він просто такий сидить, знаєш, ти їм кажеш, ну, ти типу, що? Ні? Ніколи. Ти заходиш до нього, там просто випадково, знаєш, в нього зі шкафа все повивалювалось. Ну, але є таке, що ти по ним не скажеш, що вони на допінгу, тому що вони там приймають якісь інші препарати для того, щоб просто відновлюватись. Чому UFC так проти допінгу? Чому вони переживають? Тому що вони б мали Здоров'я. бути зацікавлені, щоб бійці були сильними, витривалими, розривали в клітці. Здоров'я. Ну і там же ж ці антидопінгові комісії, тобто вони ж це ж різні організації. Вони взагалі. бояться, щоб хтось помер просто під час бою. Я не знаю, що вони бояться, але шанси так підвищуються, зрозуміло. Взагалі, я з тобою згоден, що якщо б всі були б на допінгу, бої були б цікавішими, скоріш за все. Задумайтесь про це. Да, подумайте про це. Можливо, нам потрібна ліга, в якої допускають тільки ті, хто на допінгу. В твоїй ваговій категорії 77,1 говорять, що зараз просто басейн за кулами в плані тої конкуренції, яка є, що ніколи в UFC, саме в цій вазі, такої заруби не було. Тобто ти прийшов в найконкурентніший час. Круто. Це круто, але як ти оцінюєш свої шанси на те, щоб дійти до золота? По-перше, я вважаю, що завжди ця вагова категорія була дуже конкурентна, але на даний період часу, якщо дивитися на це зі сторони самого спортсмена, я б не міг би сказати, що там просто всі якісь акули. Але я розумію, чому так відбувається. 77 кілограмів. Дуже багато колишніх чемпіонів. Колишні чемпіони – це завжди імена. І за цього здається, що там просто одні акули. Якщо порахувати, Едвардс, Мадалена, Білял, Усман, Махачев. Це вже 5. Ну, тобто, 5 чемпіонів. Є Колбі Ковінгтон, який був тимчасовий, якийсь в нього там пояс був, це вже 6. Ну, тобто, це дуже гучні імена. І за цього це такий басейн за акулами. Плюс ще нове якесь покоління підтягується. Просто прикольні реально імена. І з ким не б'єшся, вискакуєш вперед. Треба йти, обирати собі суперників. Немає такої звички, кого будуть давати, з тими буду битися. Тобто я йду і не хочу. Знаєш, є такий тип спортсменів, які хочуть пропетляти, які хочуть петлянути, там з кимось побитися полегше чи ще якось. Але нащо ти прийшов туди? Для того, щоб петляти. Для мене, мені навпаки здається, чим жорстче ти пройдеш по всім цим акулам. По-перше, ти наберешся впевненості, по-друге, ти просто, якщо сюди вже прийшов, то бери і роби, а не петляй. Бо в будь-якому випадку ти вийдеш на акулу, як би ти не петляв. Ще ми розмовляли з Андрюхою, Андрюха мій менеджер. Завжди якось так виходить, от коли хтось починає щось петляти, хоче зробити як там найкраще, щось, пропетлять. Виходить гірше, ніж ти просто, все, я б'юсь, да і все. А коли починається отаке щось, то воно вже якось не так все відбувається добре. Зараз чемпіоном цієї ваговій категорії є росіянин, дагестанець Іслам Махачев. Чи це тебе якось, умовно кажучи, мотивує подвійно те, що доведеться з ним, можливо, десь зустрітися? Чи є в UFC для тебе особливий виклик? Тому що зараз там настільки багато росіян, що так ніколи не було. От саме така кількість, і ще й 3 чемпіони з них в вагових категоріях. Це дуже багато. Тут дивлячись, як на це дивитись. Точніше, як на це може, наприклад, подивитись просто публіка. Якщо на це просто отак подивитися, що не приймати з ним бій, і все така історія,
Тобі хтось це закидав, таку історію, да? Ні, мені це ніхто не закидав, я дивлюся, яка тенденція відбувається зараз в інтернеті, що типу, з ними ніхто не хоче битися, немає ніяких справ. В якихось любительських турнірах, ну, можливо, я там згоден. І там, коли команду якусь допускають, так, я типу, погоджуюсь з цим, тому що тим паче їхні всі ці команди, вони всі підтримують свого там президента, царя, і вони, ну, таких дійсно, що, можливо, не варто. А коли це професійний вид спорту, ну, по-перше, ти, якби, ну, якщо ти хочеш забрати пояс, то тобі треба приймати будь-який бій. І тут є ще такий момент, з росіянином може і не гарно битися, а от забрати у росіянина пояс зовсім інша історія. Ну, от, я просто уявляю собі, ну, це для мене більша мотивація, ніж якось там от пропетлять знов. Знаєш, типу, там щось з росіянином не биться, бо там, не знаю, щось. Я просто думаю за те, що, по-перше, прямо зараз я от за це не думаю, тому що в мене зараз не може бути бій за пояс. Це може бути ще один бій, можливо, два, я не знаю, дивлячись, хто в мене буде наступний суперник. Я думаю просто за те, що от забрати цей пояс і привезти його сюди в Ірпінь. Просто це вже буде не в Ірпінь, це буде в Україну. Забрав пояс там. Я думаю, це буде звучати трошки по-інакшому. І сприйматися будуть по-інакшому, а не так, що прийняв бій з росіянином. Взагалі UFC називають такою вотчиною Дональда Трампа, нинішнього президента США. Він постійно туди приходив, він дружить з президентом UFC. Чи ти відчував взагалі якийсь вплив, там, ставлення до Трампа, що це такий, знаєш, промоушен, який дуже близький до нинішнього президента? Я був на одному турнірі, на якому Трамп з'явився, це було в Майамі. Ну, там якби було багато охорони. І він коли заходив, там оце робив цю посмішку, як він йшов до октагону, і люди там сходили з розуму. Реально, ти бачив це? Ну, і да, як він. Я сидів на цьому турнірі, я так трошки вище був, і я бачив якраз от всю цю поляну, як все відбувається. Ну і потім пацани перелазили через октагон і там щось там розмовляли. Бійці? Там декілька фраз, там щось розповідав. Ну, я не чув, що про що вони кажуть, але там якусь руку щось там пожали. Там. Я не пам'ятаю, у Міраба, здається, є якісь там віддяжки чи фотографії, де він, може не йому, можливо, там чи Тесла, от цьому Ілону Маску, чи... Ну, коротше, комусь вони перелазять, то з кимось там розмовляють. Мені здається, що тоді Трампу теж хтось перелазив, там жав руку. Як ти ставишся до цієї ініціативи провести великий UFC в Білому домі? Я розумію, що невеличкий шанс є те, що ти туди потрапиш. Чи хотів би ти там бути теж? І як ти це сприймаєш? Так, ну зрозуміло, що хотів би. Це якась історична подія. І дивлячись, як на це подивитися. Тобто, знову ж таки, якщо це проводила б інша організація, скоріш за все, це було б якось унило. Але... Та їх би не пустили туди свої іншу організацію. Типу, ми так, знаєш, беремо з повітря. Але так як, оскільки це проводить UFC, ми знаємо, як вони вміють це все просто преподносити, то я впевнений, що вони зроблять круто, гарно, і вони просто все це так закрутять, що люди не будуть думати про те, що Білий дім, бої, ну, типу, це якось дивно звучить там, чи дивно виглядає. Вони так все це закрутять, що це буде ніхто. Ну, тобто, інші би не змогли би, вони зможуть. Якби ти туди потрапив, там, я розумію, що овальний кабінет теж буде задіяний. Ти би в костюмі туди прийшов, чи все ж таки в своєму? В костюмі. Чи в класичному. Ну, як Зеленському, пам'ятаєш, казали, чому ти не в класичному костюмі? Можливо, я би спробував би так вдягнутися, як Зеленський. А так, ну треба взагалі щось робити, щось намагатись зацікавити якоюсь маленькою фішкою. Але, по-перше, треба в першу чергу лишатися самим собою, тому що коли починають оце щось придумувати, якийсь собі образ ставлять, то виходить унило, ти виглядаєш як ідіот. Тому в першу чергу треба бути самим собою.
Слухай, я дуже часто чув, що от американській публіці їм не подобалося, як себе поводив, умовно кажучи, там Кличко спочатку, і один, і другий, і там Вася Ломаченко, і потім Усік помінявся з часом, але не робили якогось такого трешу, не робили фану, не робили шоу, робили просто хороший спорт. І цього американській публіці, де є Мало. найбільші гроші, цього замало. Ти часто про це думаєш, чи ти з цим зіштовхуєшся і так далі? Та це знову ж таки, знаєш, це можна робити якийсь і трешток, але це ж має виглядати прикольно в першу чергу. Але не так, коли ти, знаєш, як коли в Беллаторі виступав, можна було щось і придумати. Але не факт, що воно виглядало би гарно, тому що це так не пушиться, поняв? Люди так це все там не розкручують. А в UFC можна щось там таке елементарне просто сказанути, полетить. Тому будемо бачити. Я не проти щось робити, підігрівати публіку, але не чорнухою. Тобто прикольно зробити такий позитивний трешток, так, щоб це було якось по-доброму. Оце от більш моя історія. Ну дивись, А розкачувати... отак от попосилати один, там, знаєш, когось попосилати, там факи потикати. По-перше, воно вже це ж було вже. А по-друге, це не мій стиль, я не такий тип. Слухай, а якщо так от гучно розкачувати тему там Україна, Росія, чи це там не буде сприйнято, як ти вважаєш? Типу, якщо б'ються Дивись, проти там є росіян, росіяни, да, і ти заходиш, говориш, я вас там всіх знищу, ви прийшли вбивати моїх людей там, і так далі. Тобто на таких дуже, це такі дуже важливі теми, да, і на них грати, мені здається, не завжди коректно. З іншого боку, піднімати цю тему, давати цій публіці, казати, дивіться, що росіяни роблять. Головне, щоб потім UFC не почало так. От я ж за це. Оцього типа в сторону. Це, знаєш як, ти не можеш придумати цей сценарій. Ти маєш просто відштовхуватися, імпровізувати. Тобто отут, мені здається, той справжній трешток, коли ти імпровізуєш, коли ти десь там раз, зачепив його, раз, десь йому там закинув. Отак, мені здається, оце такий справжній трешток. Слухай, а ті люди, які це роблять, ти бачиш це заготовлено, чи це вони на ходу роблять? Є різні. От я, наприклад, Колбі Ковінтон. You guys talk about Marty's hair? He's got 30% of his hairline left. Isn't that disgusting? То чистий дебілоїд. Просто Чого? він кончений. Бо в нього такий трешток, поняв? Він от просто переходить межу весь час. Просто він, знаєш, умовно всіх обзиває, зачіпає сім'ю, про сім'ю починає балакати. Такого типа, нашу. Є прикольні якісь пацани, наприклад, мені дуже подобається трешток Мераба. У нього позитивний трешток. Who said I don't have girls in my jacuzzi? Він завжди десь мількає, він є, він завжди на такому позитиві. В нього нема такого, що він когось там посилає чи ще щось. Є там пацани, які, в принципі, без трештоку, але вони, наприклад, Дастін Пор'є. Я такого і не чув, щоб у нього був трешток. Просто крутий боєць. Просто він крутий, да. Він сам по собі крутий. Йому можна просто сісти, він вже прикольний. Ти можеш зрозуміти, як так виходить, що реслінг в Америці має більшу аудиторію, сумарно, Я не розумію. ніж UFC? Не розумію. Це для мене дуже дивно. Вони ж дивляться, вони ж розуміють, що воно не по-справжньому. І все одно дивляться, кайфують. У них якісь свої там герої, вони всіх знають. І, по-перше, ніхто ж не знає, хто буде. Якби там вони є в них чемпіони, але ж вони не знають. Це просто чемпіон змінюється по сценарію і все. Правильно? Так. Ти би зайшов в таку історію в майбутньому? Та, не дуже цікаво. Там вони якісь нереальні гроші отримують, так само заробляють великі гроші. Так ми ж не за бабки б'ємося. Окей, коли ти підписував угоду з UFC, ти можеш трошки розкрити, умовно, ти не просто боєць перший, який зайшов, да? Ти заходив з титулом, ти заходив вже з статусом. У тебе не перший контракт. Перший контракт, якщо я там не помиляюсь, це відомо в районі $20 000, так? Людина заходить. Наскільки я розумію, то домовлено так, що ти б'єшся, є якась певна сума. Якщо ти виграв, ти її повну забираєш. Якщо ти програв, ти забираєш 50%. Правильно? Класичні стандартні контракти – це умовно, ти б'єшся 20 плюс 20. Так. Так називають. 20 плюс 20. Це у нас таке, 20 – це твій вихід, 20 – за перемогу. Тобто в загальному 40. Так.
Ну, ми вже з тобою говорили стосовно того, що є оці такі вже фіксовані. Статусні. Так, да, це вже такі старічки, можна так сказати. Вони виходять, в нього вже фіксований гонорар є. Тобто там сума може доходити там, навіть до мільйона, умовно кажучи, просто Та, за ну, вихід. більше може доходити тут. Ну, плюс там ще якісь там спонсорські, TC. Там. Тобто, якщо за гонорар, то в нього просто фіксований гонорар і все. Я просто чув таку думку, що у тебе в Белаторі міг бути більший контракт, ніж UFC зараз. Ти можеш це? Може ти і чув, але ти не знаєш. Найголовніше, що мене все влаштовує, все добре. Ага. Ну ти прям щасливий, що ти в цю історію увірвався. Ну, по-перше, я не б'юсь за якісь гонорари. Ну, тобто, да, зрозуміло, що гроші це приємно, це зрозуміло, що, ну, типу, хочеться теж їсти. Але я знав, що якщо я ці двері відкрию і буду отак от іти, воно все прилипне само по собі. Якщо ти цього не робиш це заради грошей, воно все одно до тебе прилипне. Якщо ти все робиш правильно і просуваєшся як боєць і ростеш там, якщо ти стаєш тим паче чемпіоном, воно все прилипне. Попереду нас ще 2 локації, тому не перемикайтеся, але в мене вже бурчить в животі, а в голові лунає їсти, їсти, їсти. Холодрига така, що не хочеться виходити з авто, тому найкращий варіант – це заїхати на Окодрайв. Це ідея. Це зручно і економно по часу. І, до речі, дуже смачно. Це теж правда. Хочу спробувати їхні міні-бургери. А я хочу піцу. Сирну, з грушею. Та давай бургери, це швидше. Може, піцу? Бургери. Піцу. Давай піцу і бургери, я думаю, такий варіант зайде. Давай. Фермерські міні-бургери 3 штуки, піца 4 сири з грушею, американо, крафтовий пиріг з вишнею. Просто не виходимо з авто. Так, кава на місці. Швиденько взагалі, менше 5 хвилин. Булочка брьош, соус чилі, малесенька курочка. Ось огірочок не забув. Їв багато бургерів, але це для мене чимось було особливим. Приємно здивувало. Тому заїжджайте на Окодрайв для того, щоб скуштувати. І ледь не забув. Обов'язково замовляйте ще в додачу пиріжок з вишнею. Це мій фаворит. І піцу сирну з грушею. На Окодрайв можна заїжджати лише за пиріжком навіть. Просто. Ми на районі БКЗ або БЦЗ, правильно, Бучанський цегляний завод. Це все, де починалась твоя історія. Тут ти жив? Так, Там ти ховав пояс одразу? Так, мама там ховала пояс. Байрактар. Второй раз забрал пояс. Маленький и спасен. Жив, ну, ось 2 вікна. Дивись, це вважається один з найбільш таких наркоманських хабів, да, Ірпіня. Ірпінь взагалі вважався наркоманським містом. Так. Багато було дуже наркоманів. Я розумію, що твоя історія, вона могла скласти взагалі інакше. Так, ну, типу, район такий насправді дуже маленький і, ну, якби, є районні авторитети, оці всі пацани, ось, і всі вони були якби тут. Ну і що, я основний свій час проводив на вулиці, лазив, бігав тут з пацанами, ну і завжди намагався спілкуватися з кимось подорослішим, і воно якось, ну, трошки могло піти не туди. Так, є така історія. І просто в один момент я зрозумів, що, типу, воно мені не треба, і я не хочу йти цією дорогою, і я вирішив просто піти займатися так для себе, знаєш, без ніяких там мрій там, чи ще щось. Просто хотів врятуватись і, ну, з однієї сторони, якби врятуватись і піти займатися спортом, щоб змінити щось. Ну і зрозуміло, що як якийсь пацан хоче вміти битись, там, захищати себе, там, якісь, ну, такі моменти. Наскільки близько наркотики Добро. були в твоєму житті? От, чи було таке, що тобі прямо вже пропонували, давали там, і так далі? В 13 років я спробував наркотики і все. І більше я не захотів. Що це було? Ну, було. Трава? Ні, трава. Чи трава це не наркотики? Трава не наркотик.
Коротше, ну, тобто в цьому плані був нормальний наркотик, я спробував наркотик. Що ти хочеш казати, і- вже стільки років пройшло? Ну, не хочу. І все, і потім я зрозумів, що я не хочу. А стосовно там якихось там травка чи ще щось таке, ну в той час то було типу Нічого. присутнє, Ага. будемо так казати. І ну не захотілося. Ти спробував, ти себе погано відчув, чи ти боявся, що тебе затягне в цю історію? А, Багато хто я спробував я і не спригнув з цього. Я просто зрозумів, що так воно все починається. Ага. Не можу сказати, що я був там дуже в захваті і дуже хотілося мені. Ага. Але я розумів, що це мене може призвести до того, що я потім буду дивитися на зірки в цьому стані, і я не захотів цього. Багато твоїх знайомих, кого ти тут знав, і Да. вони не змогли зійти з цього шляху. І що з ними сталося? Так, ну, є овочі. Ну, тобто, ну, як і на кожному районі, є свої такі пацани, які не змогли сприйняти. І ми всі знаємо, як вони виглядають, всі розуміємо, як вони живуть. Ти показував тут одне місце, і там, в принципі, все продовжується, Все, правильно? да, все лишається так, як є. Ну, я там якби туди вже не влажу, але я, типу, знаю, чую там від пацанів. Ну, воно ж все одно там, ну прикинь, ми там всі разом колись там бігали, гуляли, і хтось спригнув, хтось не спригнув. І вийшло так, що ну, все одно там хтось чує, хтось знає, там, хтось може там заходить ще туди, я не знаю. І ну, ти якісь чуєш історії. Ну, я думаю, що в такі роки типу, спробувати наркотики ну, не дуже така прикольна історія. Я би не хотів, щоб мій син таке робив. Ти був в Ірпені, коли почалась повномасштабна війна, і все бачив на свої очі. Росіяни зараз дуже часто говорять про те, що все, що там розповідають про Ірпінь Буча, про те, що вбивали цивільних, що це все неправда, це все постанови, це все фейк. Якби от ти якійсь нейтральній людині намагався пояснити, що сталося, і якими були б твої аргументи, що це правда. От що б ти сказав людині про це? Та ні, якщо людина налаштована і якби ну, хоче вірити в те, що це фейки, ну тобі важко буде йому якби показати, точніше, розповісти. Його треба просто привозити і показувати. Ну я не знаю, ну, просто оця двохповерхівка, вона ну, тут стояла така сама. Ну, зараз її нема. Постраждала. На початку, да, повномасштабне, прилетіло щось, ну, чесно, я не знаю. Але я ходив, коли вона тут була розвалена. Це важко щось пояснити таким людям. Це треба просто, ну, мені здається, показувати, щоб людина відчувала це. Бо люди, коли не відчувають, не бачать своїми очима, то якщо вони налаштовані на фейк, то вони будуть вірити, що це фейк. Ти йому будеш показувати фотографії, вони будуть там полягали. Ну і оця вулиця, я думаю, її всі бачили, ця Бучанська вулиця, там, де всі Люди лежали. люди лежали. Ти, да. ти був тоді там? Да, ми заходили якраз туди, ну вже не було там але ну так, типу, жорстко було, тому що ти там бачиш цивільних людей, які це там не мужики якісь там, це просто якась там бабуля, видно, що вона їхала на велосипеді, її пристрелили, і вона просто лежить отак от, ну вже там довгий час, там 2 тижні чи 3 тижні. І отак от якісь там сім'ї, жінки, ну, типу, от таке от важко дивитися, коли їх дуже багато, і вони отак просто по вулиці лежать. А там прямо так от була вулиця, Да. дуже багато людей лежало Да, на ній. да. Ну їх ніхто не прибирав, ніхто нічого не робив, і вони отак просто лежали на цій вулиці. Це були там перший день чи другий. Ми якраз туди заходили, ну, ще ніхто не був впевнений там до кінця, що типу, вже там нікого нема. Там, і... Ну так, типу, от такий момент. Десь я, може, щось там і підзнімав колись, там, але от на цю вулицю я потрапив, мені просто хотілося її пройти. Типу, мені було важко таке сприймати. Коли мені от стає типу, важко на щось дивитись, то я хочу просто втекти з цієї там, ситуації. Ну, так само було потім. Люди сиділи в окупації, вони там деякі взагалі навіть не знали, що окупація закінчилася, бо все ми почали там роздавати якусь їжу. Ми взяли там з товаришем пірожок, такий Volkswagen, і загрузили туди хліб, він ще такий був ну, прям теплий, люди привезли, і ми його їздили, там кричали, роздавали той хліб. І люди, коли виходили, ну там деякі навіть не знали. І коли люди ну, починали типу, плакати, коли брали хліб, типу, і ти ну, віддаєш цей хліб, і вони плачуть, починають тебе там, не знаю, цілувати, обнімати, то типу, ну, ти розумієш їхні емоції, але мені настільки було там це важко сприймати, що я просто віддавав типу, хліб,
казав, хліб треба, так. Я віддавав хліб, включав передачу, уїжджав, тому що я не міг це кожен раз терпіти. Ну, бо там стара жінка, наприклад, там, бабуля, жінка, от вони починають, да навіть мужики там. Ну і ти просто в шоці від того, ти думаєш, ви тут сиділи довгий час, холодно, ці там придурки бігають, ходять. А ти колись казав, що брав участь в махачах стінка на стінку. Ти махався, я зрозумів, що не за Динамо. Я думаю, що можна час вже розкрити, що це була за бійка. У мене є дуже багато знайомих, гарних таких пацанів, яких я нормально з ними спілкуюсь, там, з кимось там дружу. І хтось є з Динамо, хтось є там ЦСКА, хтось є там з Арсеналу. Тобто це така історія, що в мене просто є багато знайомих. А коли я махався, це взагалі було так, що типу, алло, хочеш побитися? Я кажу, ну давай, поїдемо поб'ємось. Все, я просто поїхав побився, я і бився і на внутрішніх таких турнірах інших команд. Ну просто я стояв вночі тоді, здається, на охороні, і типу, я дізнався, що у пацанів в Бучі буде турнір. Я кажу, а що, можна приїхати побитися? Вони кажуть, да, приїжджай. Все, я приїхав зранку просто. Мені було все одно на той період часу, де виступати. Там, я просто хотів обкатуватися і хотів на всіх турнірах, на всіх змаганнях бути. Все, я приїхав до них на турнір. І на футбол ходив з іншою ще командою. Ну, тобто... Так чекай, ну от футбольний махач саме, ти брав участь? Ну я брав, вони між собою ділилися, там був внутрішній. А, внутрішній так. ЦСКА, да, я розумію, чи ні? Ні. Ні? А чого ти не хочеш розкривати? Не Динамо, не залишається що, Арсенал? Ну виходить, що так, да. Так це внутрішня якась типу екзаменація просто? Я ж взагалі, коротше, я не знаю, багато хто думає, що я маю якісь відношення. Ні, я розумію. Ти приїхав просто бійка, я просто приїхав, 20 на 20 чи як? 10 на 10, десь отак. Ну, десь плюс-мінус. А це було ще, мені було десь 17, десь отак от. І все, і отак от вони між собою поділилися, там у них якийсь розголос там був, там фа, антифа, там щось у них по-своєму. І Ти все. за кого був? Я був за антифа. За антифа? Серйозно? Да. Ого. Слухай, ну це сильно відрізняється від того, до чого ти звик, коли ти виходиш, от, типу, твій опонент, ви б'єтеся, а тут ви б'єтесь там 10 на 10, да, там, і так далі. Та це було просто як звичайна бійка в Ірпіні, знаєш. Для мене це було якось так, тому що, ну, це, по-перше, було так давно, де вже цих емоцій не пам'ятаєш. Просто пам'ятаєш, що щось поїхав десь там на лівому березі, вийшли з метро, там побилися. А, тобто ви прям стрибали на когось, да? Це не був такий якийсь Ні, це було на полі, там в полі, знаєш, було. Ага, І тобто все. домовились. Да. Ви виграли? Так. Ти скільки людей виніс? Ну, я там більше так, як борчуганчик спрацював. Тобто ти мав типу, Я б сказав, що я прийняв на себе там удар в самому початку, тому що я пам'ятаю, там бити того, хто в синій футбол, це я думаю, я просто чую, як все летить, бо я якраз пацана там щось збив, ну таке. Ось, і все, ми потім прийшли на Макдональдс, я сиджу, у мене вся голова отак в шишках болить. Я думаю, ну хіба знати, не знаю. І все, і потім просто багато якось так пацанів, кого знаю, там спілкуюсь. Ну, тим паче багато ж спортсменів. Десь на турнірах там знайомишся, десь в інших залах. Я їздив у всі зали, тренувався, тому я знаю якби багато. А зараз ми покажемо, як живе особа, яка б'є людей за гроші. З цікавих історій це в мене гаражик такий, така прибудова. Колись вкрали в мене тут мопед, велосипед. Хто? Не знаю, і сусід бачив 4 ранку, але сказав, що подумав, що то був я. А, ти в 4 ранку? Так, але мені цікаво, чого ж він не під'їхав і не спитав, типу, Ярик, 4 ранку, ти катиш мопед, так по снігу, та все нормально. Ось так. Слухай, але з іншого боку моделюємо ситуацію. Ти прокидаєшся, бачиш, у тебе крадуть, твої дії. Так, мої дії? Так. Ну, просто я дзвоню в поліцію. ти. Повертаючись до нашої ситуації, ти подзвонив би в поліцію, тобто ти б не розбирався з цим чуваком, там його не прибили? Ну, я б не подзвонив би, в поліцію, ну, я би вирішував би це питання на місці. Сам. Так, ну, так що, сказав би, це моє, віддай назад, поставив би в гаражик і все. Тук-тук. Це все Юлька вішала. Мені не дуже взагалі подобається в тому плані
Дивись, ні типу, фоток все- дітей, ні Да. сім'ї. Є фотки Чисто- твої і собака. Ну, собака просто дуже важлива в нашій сім'ї. От ти тоді оцей спарінг мав з Усіком. Ну Так. як тобі взагалі було, да? Наскільки ви серйозно взагалі працювали? Там якісь були обмеження? Чи все-таки він іншої ваги? Та як ти думаєш, важко було чи легко? Цікаво. Ну, це було так, знаєш, ми виїжджали на тренування і було просто так зранку. Шолом візьми з собою. Все я зрозумів. І все, і ми отак. А, тобто він тобі сказав? Да, да. А ви разом тренувалися, і він сказав, візьми шолом? Ну, зранку ми виїжджали на Ага. тренування, він сказав, Ага. візьми шолом. Він сказав. Так. Ага. А ти, типу, для чого? Чи... А я сказав, візьми борцівки з собою. О, добрий день. Якби ви по ММА вийшли з ним битися, так? Да. Він би міг там і руками, і ногами, і ти так само, да? Що Бо це за був би провокаційні такі питання? Типу, Ні, я, ну зараз просто- маю, я зараз маю сказати Саня. Ні, ну реально як ти Ну, в оцінюєш. натурі. Та кожен спортсмен, та тим паче, ну це моя стихія, знаєш. Ага. Бокс це його стихія. І Я думаю, приймає виклик цей. дядь Саня. Не ображайся. Е, Кожен спортсмен вірить в себе при будь-яких умовах. Я здаю хату в оренду, тому покажу, що в мене тут є. Ми не прибирали і прибирати не будемо. Багато взагалі пацанів знають регбіста. От оцю стінку, оцей типу верх і стіну робив регбіст зі своїм братом. Частичка його завжди є тут. Ти з ним дружив? Ну, тобто ми багато тренувались, були на зборах, десь зустрічались, десь там могли піти поїсти разом, щось таке. Завжди переписувались і завжди було цікаво з ним, не знаю, сходити кудись, поспілкуватися. Приємна просто людина. Декілька разів ми були присутні при тому, як він записував щось в інстаграм, свої класичні віддяги, це коли він кричав «Б». А це моя дружина Юлія Амосова. Дякую за уточнення. Дякую. Да. Це наш склад, ми тут просто все сюди звозимо. Юля нічого не викидає, тому інколи нема мені просто навіть куди футболочку покласти. До речі, про футболочку. Ви запустили свій бренд, дуже круті речі, і ми одну футболочку розіграємо серед всіх людей, хто задонатить від 50 гривень на збір на реабілітацію снайпера Євгена Шумила. Ми долучимося до великого збору йому на протез. Тому, друзі, цей бренд цініть. Хто хоче, можете напряму купити. Ми залишимо інстаграм в описі до цього відео. А так просто долучайтесь, будь ласка, до збору. Давайте разом не просто відос подивимося, але ще зробимо гарну справу. Ми Яку краще? просто беремо, яка людина захоче, таку і беремо. Окей. Наразі у нас планується багато що, але Да. наразі ми маємо Да. тільки футболочки і в продажі мається на увазі. Окей. І людина просто обере для себе, ми підберемо там по розміру. А ми так ремонти не доробили, і ми отак от і живемо, і ми вирішили це не робити, це наш лофт. Все, що тренувальне, все отут. Вони отак просто сюди скинули, і сюди і скидають і пилисос скидають. Все, що стосується, типу, хламу, все до мене все скидується. У мене немає ні полочок, я не можу ні свої, ні штангішки десь повісити, нічого в мене тут нема. Це, типу, дитяча, але діти тут не живуть. У нас тут стає ліжечко, хтось, коли в нас ночує, то завжди якби тут. Ну, а діти просто бавляться в цій кімнаті. Можна було просто застелити ліжко, але ми не будемо застилати. Зато у нас все чесно, ми не застилаємо ніколи ліжко. Отут ми спимо, у нас четверо, ми так падаємо. Всі разом спите, так? Так. У нас є дитяче ліжечко, воно не використовувалось ні разу. З двома дітьми. Два було. Да, Ні і воно разу ні не- разу. І я кажу, другі не будемо купляти, бо діти не будуть спати. У нас було 2 ліжечка, і діти ніколи там не спали. Вони спали завжди з нами. Насправді тут ще є 3 поверха, там живуть люди, але нас туди не пустили. До речі, для тих людей, хто напише, що на 3-му поверсі зберігається секретного, підпишеться на наш YouTube канал, на YouTube канал Ярослава, ви отримуєте подаруночок, тому що наш герой вибере і його дружина виберуть найкращий коментар. Тому, будь ласка, вмикайте фантазію, просто напишіть, що секретного сховано
на горищі у Ярослава Амосова, і подаруночок ваш, це буде футболка з його шопу. Ну, взагалі ми типу знали один одного ще до цього, але я з нею знайомився десь 2-3 рази, бо вона мені кожен раз здавалася різною. Я до неї підкатував, але вона мені казала, ну вона назвала по імені, я так дивився, думав, ми знайомі. І потім один раз я запропонував її зустріти з маршрутки на вокзалі і провести її до її подруги. Потім ми поїхали, з'їздили на свіданку, а потім я поїхав на збори, і ми за 2 чи за 3 тижні по телефону зійшлися. Просто ми домовлялися по телефону вже стосовно того, що ми будемо жити разом і взагалі нема чого зустрічатися і ходити за ручки роками. Якщо ми зрозуміємо, поживши місяць-два, що ми один одному не підходимо, то якби, щоб не витрачати один одного час. Ну, щоб зрозуміти, чи да, чи ні. По Ну. 22. Юль, ти зараз їздила перед UFC, ти приїхала, да, туди, ну, допомогти, налаштувати, чи на Саме відстані перед була? боєм. Вийшло так, що ми полетіли з дітьми, коли в травні в Штати. Ми пробули там 4 місяці, і якраз вже підходив час до вирішення підписання Ярослава в UFC. І коли ми зрозуміли, що скоро буде підготовка, то ми зібралися і поїхали додому з дітьми для того, щоб він міг підготуватися і зібрати команду в будинку, в який ми винаймаємо. Ну, ми жили прям, можна сказати, в чорному кварталі. Прям такому. Не прям можна так сказати, а ми жили в чорному кварталі. Розшифруйте, тому що люди подумають, що це якийсь расизм. Чорний квартал? Да, до речі, трошки треба Серйозно? якось контролювати ці фразочки. Ну, а як його назвати? Гетто? Ми жили в гетто. Взагалі це прикольно. Ну як це прикольно? А потім вона мені казала, не гуляй там ввечері. Там не можна. Ну, гетто, я не знала насправді, як воно виглядає і що це таке, і чому саме так може називатися цей район. Але коли ми проїжджали, то було видно на вікнах решітки, замки стоять, темношкірі, вони такі трошки дикуваті в тому районі саме. До вас приставали, щось на вулиці просили, там гроші, телефон. Ну, Ярославчика ввечері якось просили, да? Пристанули, я б так сказав. Уявляєш, бійця UFC, типу, віджали телефон на вулиці. Як би це звучало? Ні, вони побачили просто, що ти в окулярах, які Да, я був в знімають. мета в цих окулярах, і я йшов, слухав музику, у мене в кемпі завжди вечірня є прогулянка. Я ходив, гуляв, десь не туди трошки зайшов, і коли вони до мене, він так просто зі свого будинку, отак просто виходить, отак, типу, йде до мене. І я зупиняю музику, і воно, походу, щось блимнуло, що типу музика. І він підходить, такий побачив, і такий, типу, чувак, ти чого знімаєш? Типу, чуваки, він знімає. І я уходив, і вони мені там ще щось кричали. Але я вже не розбирав, бо, ну, по-перше, стрьомно. А так, в загальному, їх теж треба зрозуміти. Тому що їхній діалект, він такий, ну, вони розмовляють, вони ковтають слова і не завжди все зрозуміло, що вони кажуть. Ну так, для них дивно, коли в таких кварталах ходять білі люди. Ну, тобто, там такий, як расизм в іншу сторону. Ну так, є ж чорний расизм, це теж Так. дуже поширено. Мені здається, що нас можуть... Та ні, слухай, ми заходили... Орлі, я вибачаюсь перед тобою. Ми заходили в магазин прямо біля нашого дому. Біля нашого будинку, там, де ми винаймаємо, прямо напроти будують поліцейський відділок. Ну, і тому зараз там вже більш-менш безпечно. Коли я заходила туди купити води, на мене там дивилися, ну, наче я десь загубилася, не туди попала. Насправді, ну, нічого поганого проти там темношкірих ніхто нічого не має. У мене дуже багато таких друзів, американців, з якими спілкуюсь. Просто це навіть не від того, що там темношкіри живуть. Просто це не від кольору шкіри, просто все від того, що ну такий от район. У нас теж є неблагополучні райони в Україні. Ну, всюди, так. І це ком'юніті, яке не залежить від кольору шкіри. У тебе дуже багато в інтерв'ю розмов про як зганяти вагу, як приходити в форму. Мені цікаво, як ти набираєш після бою, да? Ти кажеш, ти доходиш до 98, ледь не 100. Ну, ідеальна вага в мене, ідеальна. 95,5. Це якась психологічна штука, що потрібно типу відпочити цей місяць, поїсти от скільки я хочу, чи тобі комфортно в цій вазі, чи тобі хочеться от просто їсти там все на світі, чому ти постійно не можеш контролювати це.
це називається розлад харчової поведінки. І це хвороба всіх спортсменів, бо ти Ну, не себе всіх. обмежуєш, всіх. Ну, всіх, хто ганяє вагу. Ну ти просто потім дивишся отак на їжу, ти вже наївся, але ти такий думаєш, ні, ну це тістечко, ну воно ще по-любому має залітати. Для нього є місце. Я кайфую від арахісової пасти, фісташкова паста. Останні такі грішки, те, що я роблю, це вночі. Я просто прокидаюсь так бах, 3 години ночі. Я не контролюю це. Я просто йду так, як зомбі. У нас морозилочка, я отак відкриваю, просто відрізаю собі шмоток морозива, поливаю, коротше, фісташковою пастою, просто отак її виливаю. Вночі стою, так їм і думаю, оце кайф. Наїдаюсь, шоколадки? лягаю отак спати, зранку отак прокидаюсь, ну так затікаю весь. І думаю, нащо я це зробив? Ну, але ти цього не контролюєш, просто ти на автоматі це робиш. Ти набираєш там, ну умовно там, 77 я зробив. Потім вийшов на бій 87, 86, 87, тобто там плюс-мінус десяточка прилипла. І після бою за пару днів, раз, два, три, 93, 95, 96. Потім ти починаєш все одно, ти ж не їси там весь час. Там, перших 2 тижні ти на їжу дивишся просто як в останній раз, набираєш, але потім заспокоюєшся і починаєш тренуватись, ти просто починаєш наїдатися і ти спускаєшся знов там, до 90, там, наприклад, 2, 90. Починається кемп, ти стаєш 89, 87 і вже потім починаєш там зганяти. – 2013 рік, до всіх великих подій, ти був на турнірі, де в залі сидів інший президент Володимир Путін, поруч з ним був Медведєв, поруч був Назарбаєв. Медведчук, Назарбаєв. Так, Всі. Емельяненко, Овечкін. Пригадай той час, як ти там опинився, чи ти знав, що він там буде? Це одні із перших турнірів, на які я поїхав на міжнародні, типу по професіоналам. Ага. Сочі. Так, я за це просто не думав тоді. Ну, тобто, ну є вони, де і є. Ну, я собі приїхав, у мене є своя справа. Та і все. У мене не було такого, що такі вау, там, типу, якісь президенти чи ще щось. У мене на той період часу такого не було. І, типу, я сумніваюся, що і зараз би я би там здивував. Ну, стосовно, якщо б я їх побачив, я би здивувався, але в загальному, коли я бачу якихось таких людей, я не дуже там дивуюся. Слухай, про це я зараз там читав про той турнір і казали, що це був такий турнір, де треба було показати, наскільки русські круті, наскільки вони гарно б'ються. І тут якраз ти вийшов під прапором України і, по суті, вмазав чувака, який мав тебе обіграти по всім, виграти в цьому бою, по всім там статистичним підходам, досвіду і так далі, але ти тоді переміг. І я про те, що просто, напевно, сценарій інший трошки планувався. Я теж так думав, що зараз я розумію, що, скоріш за все, можливо, так. Але я просто їхав, все, я їду битися та і все. Тобто, в мене не було там якихось думок про щось. Я коли їду на турнір, я думаю сугубо про турнір, я думаю про свого суперника і все. Нічого такого, ніяких думок інших нема. Дивись, тоді ти був, я розумію, дотичний до Федерації самбо, ти від них приїхав, і тоді Віктор Медведчук був почесним президентом Федерації самбо. Так? Я розумію, що це дуже людина близька до всієї організації була, так? Так. Ви нормально його знали, чи ні? Він якось приходив, там щось говорив вам, чи… І куди він міг приходити? Я не знаю, в зал там… Він нікуди не приходив, такого там не було, щоб, не знаю, щоб ми в залі були, він заходив. Такого, щоб там напутствия нам якогось давав, не було. Ага. І просто ми дивились відео, коли готувалися, і що цікаво, що коли ти виграв, тобі дали прапор певний. Ти пам'ятаєш, який це прапор був чи ні? Прапор? Так. Я пам'ятаю тільки кубок. Ні, тобі дали хтось з твого боку, там, не знаю, тренер там, чи ще хтось. Вони тобі наш дали, прапор, не український, це був не український прапор. Це був прапор організації Медведчука «Український вибір». Тобто це така, це була така структура, яка качала там супер проросійську політику. Да? І вони тобі зразу після бою, тобто тобі кинули не український прапор, а прапор «Український вибір». Може бути. Я розумію, що тобі тоді було 20 років, і ти там, напевно, взагалі про це не думав, так? Але мені цікаво, як ти зараз дивишся на ті події, на той турнір, на цей прапор. Жорстко, да, в цьому плані я якби розумію, що, тим паче, знаєш, ніхто не розумів, що буде там починатися в 2014 році, що буде в 2022 році, і на той період часу це якби,
Просто спорт. Ну, типу, да, спорт, да і спорт треба от там щось зробити, там, ну, щось накинути. Тобто, знаєш, тому я, можливо, і не пам'ятаю це, бо на той період часу це не було для мене чимось важливим, і я не розумів, що відбувається. Тобто, якщо так подумати, то взагалі дуже багато таких речей відбувалося в житті, за які ти раніше не думав, до чого це може призвести. Тобто, це веде до чогось, а до чого ти не розумієш, ти не задумуєшся. Але зараз, там, тим паче після 22-го року, ми всі розуміємо багато ситуацій, багато різних, умовно, дрібних реклам, якихось вкидів і ще щось, для чого це все робилось. Тобто зараз ти вже розумієш, де ти був, що на тебе повісили, для чого щось робилось. Це вже інша історія. Але на той період часу, 13-й рік, хто там, і то, я навіть не пам'ятаю, 13-й чи 14-й. 13. І ти навіть якби не думаєш. Да, трошки контексту внесу. Тоді в ЗМІ цю новину подалося, що Медведчук поїхав на переговори з Путіним, і Медведчук був незадоволений того, що Янукович вів Україну в Європу. Тобто він сказав, якщо він нас заведе в Євросоюз, ми хочемо в таможний союз з Росією, з Казахстаном, тобто цей турнір, він розвертався от таким от чином, розумієш? І ти теж був в цій історії. Можливо. Ну, тобто, я ж тобі кажу, що зараз це вже можна якби зрозуміти, що для чого, що робилось. На той період часу я собі спортик, в мене є суперник, все, ну, знаєш. Тренер сказав, поїхали. Да, все, я собі їду, я собі б'юсь. Я пам'ятаю, що я чітко пам'ятаю після цього бою, мені було так важко. Це знаходилось на набережній, і там був такий місто, ну, як пірс. І воно відбувалося, типу, так, як на воді, умовно. Я просто вийшов, впав в воду і лежав там в тій воді, ну, був в шоці, тому що мені так, ну, поганенько було. Тобто, я навіть, ну, нічого не пам'ятаю. Знаєш, потім я вже там прийшов до тями, турнір закінчився, я вже там повернувся назад. Слухай, але вас тоді зібрали, є фотографія, де ви стоїте з Путіним всі разом. Це до того, як ти впав, чи вже після? Ні, це вже було? кінець турніру був. Ага, тобто вас всіх зібрали, ти пам'ятаєш цей момент? Да, оце я пам'ятаю, що нас всіх зібрали, нас всіх поставили. Там були пацани, які 2-4 головних бої були. І я пам'ятаю там 2 пацанів, які там бились, і вони билися, здається, один проти американця бився, а інший там чи проти бразильця, чи проти теж американця. Ну теж оце там класична історія Росія-Америка. Там от цей... Відігрувались, да, тему? Да, і вони, ну, росіяни повигравали тоді. Слухай, ну для тебе, не знаю, відчуття круто було так сфоткатися тоді, чи взагалі пофіг, типу? Ну, ти не розумів, так, типу? я спортик, знаєш. Все. Ти зараз розумієш просто, що вас, типу, заюзали, і от як ти зараз то дивишся, правильно? Так, мені зараз, типу, ну така собі історія, знаєш, не дуже неприємно. Да, а коли ти її прокрутив в голові? Тому що вона вся розвернулася по-іншому, поняв? От воно все розвернулося зовсім по-іншому. І зараз ти просто якесь, ну, маєш розуміння, що, ну, там, ця людина, яка з тобою стояла на ринзі, там фотографувалася, точніше, ми тоді з ним всі фотографувались. І, типу, ти розумієш, що він начудив, що він зробив. І зараз, ну, типу, як ти це не крути, типу, на той період часу це було по одному, а зараз це відбувається зовсім по-іншому. Коли ти собі це в голові, ну, от зрозумів, що це було? Ти ж не зараз, ти вже це розумів? Ну, мабуть, да, 22-й, да, коли воно вже так повністю, вже конкретно розвернулося. Воно ще розвернулося в 14-му просто, ну, на той період часу. Багато хто цього все одно не розумів, і я в тому числі. Тобто. Ти теж не до кінця розумів? Ну, типу, знаєш, я думаю, ну, тобто, знаєш, я не хочу там казати, да, я там, якось себе виправдовувати. Ну, я не розумів, що відбувалося з 14-го року, і мені за це соромно. Ну, типу, мені соромно за те, що я не розумів, мені соромно за те, що і я і не хотів, типу, розуміти. А от коли мене вже, знаєш, до тебе прийшли, постукали. За жопу мене чуть не схопили, і я такий, так я все розумію. От. І так от, і коли ти спілкуєшся з якимись людьми, які кажуть, да там же ж в 14-му році, там було по-інакшому, там, тож починають себе виправдовувати. Типу, там було незрозуміло. Все було те саме, просто було не в таких масштабах.
Не було просто це так прям сильно. Але люди там з 14-го року так страждають. Можливо, там просто не такий масштаб, все. От все, що я можу пояснити, це, мені здається, це не той масштаб. А як ти от собі пояснював? Ти зараз говориш, що типу, я був неправий, як ти собі пояснював? Чи ти просто в своєму спортивному світі жив і в спортивному світі, умовно. Ага. Дивись, ти все одно їздив в Росію, ти дуже часто з ними комунікував, тому що це великий ринок, у тебе навіть твоя промоутерська компанія, це були росіяни, правильно? Ага. Ви якось це обговорювали, там, Крим, Донбас, чи ця тема була закрита? Ні, у нас ніколи таких ніяких спілкувань не було там в плані того, що політичних цих всіх моментів, того, що ми собі займалися спортом і політику там не чіпали. Угу. Якось ніхто ніколи не чіпав цю тему. Просто туди не їздили, правильно? Не обговорювали там і так далі. Просто ти ж часто зі спортсменами перетинався і боровся з ними там і так далі. Це ти такий не єдиний був точно. Ти ж і артисти їздили, і там спортсмени інші, там, і театр там, і так далі. Це від того, що не розумів, що відбувається. І, чи не хотів? Чи не хотів. Не розумів, не хотів. Я ж кажу, що я за себе там ніякої відповідальності, я не хочу там казати, що якось, там виправдовуватись. Є косяк отакий. І не хочу петлять, вілять і казати, що воно якось там не так, мені там не так сказали, не то я там зрозумів чи ще щось. Такий є косяк, я його приймаю, і мені за це соромно. Як у тої пісні «Простите мене, мужики», за те, що я був в АТО. Оця вся пісня, вона реально все пояснює. Кажи, що тебе найбільше мотивує, коли важко, коли тренування? Що тебе в голові? Що бувало і поважче, або буде ще важче. Пригадуєш там якісь моменти, та й умовно пацанів, розумієш, що як би ти не тренувався, пацанам там напередку потяжче буде. І це завжди в голові? Ти за це якби думаєш, що... не прям, що ти весь час за це думаєш, але прям бувають моменти, коли ти себе ловиш, думаєш, може бути гірше, тобі там гріх скаржитись, знаєш. Того, що пацани, знаєш, такі кажуть, я завтра ушатаю, це буде війна в клітці, знаєш. Та ви не знаєте, що це таке, що ви розказуєте. Я не те, що там їх сильно засуджую, вони просто кажуть, але ми інколи кажемо, але можемо не розуміти суть цих слів. І у них, я думаю, ця історія. Вони просто налаштовані на те, що на круту бійку, і вони готові побитися, але не кажіть просто, що це війна і все. Бо на війні, сам ти помреш, ти може ще й не відчуєш цього. У тебе може там кент померти, не знаю, сім'я, ще хтось. Всі ж, мені здається, це там тяжче. І, війна, тяжка історія, це не клітка. Все життя бачив прямо з пологового будинку. Так. Пам'ятаю навіть, як його принесли. І бабуся його внук. Прям дуже щаслива була. І з тої пори ми товаришуємо. Нас повіз його відчим на перше тренування в Гермес. Заходимо в зал, там Мухаммед, товариш нас, забуває пацана якогось, і тренер Ніколай. Жорстче давай, думаю, куди ми попали. Але сподобалось, але нам зайшло, і з того моменту, якщо мені не зраджує пам'ять, то Ярик не пропустив ні одного тренування з того моменту. Я сказав йому колись, що твій персонаж має бути в грі UFC по-любому. Ми заходили з ним в зал, я докурив свою останню сигарету. Я потім зрозумів, що я тут лишаюся і всю цю історію я лишаю. Самий кайф це коли ти потім повертаєшся назад в сауну. Тільки тут треба нормально посидіти, охолонути, тоді залітаєш і потім ти просто в космос улітаєш. У тебе головокружіння таке йде. Хорош.
Я Серегі сказав, що треба зробити обличчя, типу ми це робимо кожен день в холодній воді. Слухай, ну ти от за свою кар'єру, типу, найжорсткіші, де удари пропускав. Ти можеш відчувати біль, там, не знаю, може, Потім там, уже, да? може на тренуванні, а потім да. Потім, да. Особливо, якщо ти зранку прокидаєшся, і отак в тебе відчуття, що типу, ой, бля. Приїхали. Да, от зараз треба пластилін цей розтопити, знаєш, щоб піти. А так такого нема там. Ну, хіба що по печінці. Ой, печінка, да, типу, це дуже неприємно. Слухай, як ти цього тренував анаконду, да, твою фірмову? Це теж, знову ж таки, все життя? Чи це ти в якийсь момент Це почав? життя, можна сказати. Да? Десь я і... Ти душиш, типу, анакондою? Да, десь 19 років я її зробив перший раз. Мені показали пацани. Ми на турнір їхали за тижня, за два. Вони показали. Я його зробив на турнірі, і от з того часу я її умовно модернізую. Ну, типу, ти весь час підводиш все під неї, вчишся там. По-любому знаходиться тип, який захищається непогано. Проти неї? Да, ну тебе ж теж вивчають, вони постійно знають, що ти зрозуміло. будеш нею душити. Ну слухай, ну багато кого вивчають, і всі знають, що там, не знаю, хтось б'є якийсь там крутий удар, але все одно він виходить, його б'є і попадає. Правильно? Ну, типу, це ж все така історія, що ти маєш просто при будь-яких умов накинути всю історію. Ага. Ну, ти казав десь, що ти зараз себе там в 32, да? Почуваєш краще, умовно кажучи, ніж там 25, да, коли ти бився? В плані відчуття свого тіла, підготовки, розуму, так? Ментально. Ментально. Камушек. Ага. А ну розшифруй, що значить камушек. Ну, типу, знаєш, як ти вже такий закальоний, ти вже багато що пройшов, багато що бачив. Ментально вже якось на іншому рівні. Важко вже здивувати чимось. Коли тобі 25, то в тебе ще якби такий початок професійної кар'єри, я б так сказав. А коли тобі 32, ти вже багато що побачив, пройшов. Важко здивувати чимось, і ти вже готовий до всього. Ти вже готовий терпіти, тим паче вже було стільки тих згонок ваги, вже стільки було тих пропущених ударів, стільки всього було, це коли тобі тяжко. Кожен раз, коли тобі тяжко, ти починаєш вчитися, як виходити з цієї позиції, з цього положення, як виходити, бляха, з цих відчуттів. І ну, психологічно теж ти там, ну я, наприклад, знаю, коли мені стає психологічно тяжко, в які дні мені тяжко, після чого я себе почуваю там не так добре. Умовно. Раніше я якось не розумів цього, але зараз, там, якщо ти в суботу зробив гарну баню з масажем, то в неділю я такий... Пауза, так? Да. Що, будемо йти? А ти кайфував від бійок взагалі і зараз кайфуєш, чи це для тебе як напряг? Яких бійок? Ну, взагалі, В октагоні? будь-яких. Ну, ти сказав там, то мені хотілося просто вийти, там все показати. Це для тебе, типу, класна емоція була, чи це просто досвід? Ну, знаєш, як є люди кайфують від цього, для когось це просто робота. Самий кайф, коли ти проводиш гарний бій, Ага. і тобі піднімають руку, якщо в тебе все нормально склалося. Неймовірний кайф, це от коли тобі піднімають руку і оцей перший подих. Ага. І там навіть, якщо подивитися на віддяжках, то видно, от після боїв я роблю перший подих, Ага. і я його затягую прямо туди, я думаю, ну. Бо я кайфую від того, що все закінчилось. То, типу, прикинь, там 2-3 місяці підготовки, згонка ваги, бої, там вся оця історія. І ось воно все закінчується, от вся оця твоя дисципліна, яку ти тримав, те, що ти там намагався вивести себе на пік, все закінчується і зараз, типу, такий відпочинок, знаєш. Ну і якщо тяжкий бій, тобто от він тако на тоненького, знаєш, проходить, то воно якби смакує по-іншому. Дивись, у тебе, ну, в принципі, в профі твоєї історії там 99,9% перемог. Але у тебе була одна поразка, і ти, я бачив, говорив про те, що це було дуже важко психологічно, так? Як ти це переніс? Цю історію треба закривати. Серйозно? Так, ну це такі, знаєш, емоції перші, гарячі, я б так сказав. Але потім потрошку. Мені дуже допомагали знайомі, вони мене підтримали. Мене Андрюха менеджер і моя жінка, от вони мене
Витягнули. Вони мене вдвох, типу, вони мені сказали, попросили мене, типу, щоб я їм пообіцяв. Бо в мене є проблема, я завжди, типу, багато, раніше. Я багато тренувався, знаєш, і це такі тренування, які вже можуть не йти тобі на користь. І я там після боїв, в мене нема там такого довгого відпочинку, я там через пару днів я вже там щось роблю. Я їм пообіцяв, що я місяць нічого не буду робити, взагалі, типу. Ну, я почав важити 100 кг, я набрав багато ваги, важко було повертатись, форму набирати. І підтримка, типу, людей мені дуже прям, я був, знаєш, типу, здивований, бо я думав, що от буде оця історія. Все, пацан збитий, типу, його в сторону, типу. Але, типу, люди мене підтримали, і мені якось було, знаєш, приємно від цього. Мені було взагалі страшно уявити, що може статися колись поразка, тільки тому, що він мені говорив, що якщо в нього буде хоча б одна поразка, спочатку він говорив, що якщо б хоч одна поразка, все, типу, я більше цим займатися не буду, бо морально я не зможу справитися з цим. Потім пройшов деякий час, і думки трохи змінилися. І він мені казав про те, що оцей 0, він на нього психологічно давить. Тобто відповідальність, коли в тебе там енна кількість перемог і 0 поразок, вона набагато сильніше, я не знаю, тисне на спортсмена, ніж коли є якась поразка. Коли вона сталася, ми з Ванечка, що був молодший, і у нас вже інший часовий пояс, ми прокинулися там о 3-й ночі, ми дивилися бої, і коли, я вже розуміла, що, він програв, я не знала, я в своїй голові прокручувала, що мені треба буде йому сказати для того, щоб він не завершив кар'єру. Бо я розуміла, що в момент, коли ми зідзвонимось, він про це скаже. І ми зідзвонились, ти мені казав, все, чао, какао, Чао, какао. Чао, какао, да. Чао, какао, ММА. Буду думати, чим мені займатися. Більше, битися я не хочу. І він вилетів до... в Україну ж ми не можемо полетіти. Він вилетів до Польщі, я його на пішому кордоні. І ми їхали, і ми почали розмовляти про те, що яке завершення кар'єри. Просто треба передивитися взагалі свій тренувальний процес. І... Вона була на тій підготовці. Частично. Не весь період, але вона була. Да. І треба передивитися взагалі, яким чином ви... бо він все робив. Він все робив сам. Він сам собі формував тренування, відпочинку в тренувальному процесі він собі не передбачав ніколи. І, перетренувався, так. Да. Це було на кожній підготовці, на протязі всієї його кар'єри. І завжди я йому казала, що якщо є перетренованість, треба зупинитися хоча б на 1 день і відпочити. І він ніколи цього не робив. Ніколи. Бо я пахар. І ми розмовляли про те, що, якщо ти не хочеш більше, то, ти можеш не займатися. Засуджувати тебе ніхто за це не буде. Але, є амбіції, то є, бажання є мрія. І якщо все ж таки повернутися і відпустити, зробити холодну голову і повернутися до мрії, то варто просто передивитися тренувальний процес, перезагрузку зробити. Я виходив з готелю, я зустрів Робі Лоулера. Це така легенда UFC. І він мені сказав, каже, пацан, тебе ця фігня або зламає, або ти станеш сильнішим. І я так його послухав, я такий думаю, а в нього ж там поразок, багато було, до того, як він вийшов на серію перемог, на серію захисту титулу, я б так сказав.
І я просто коли від нього це конкретно почув, і він якось мені так це все передав, я реально це відчув. Я такий думаю, я подумаю над цим, знаєш. І воно мене якби навпаки зробило сильніше. І в моменті потім я був радий, що так сталося, тому що те, що я хотів поміняти, змінити, додати, прибрати, тобто зробити взагалі зміни в своїй підготовці, я вагався, тому що я думав, велосипед крутиться, все їде, нащо щось змінювати. Тобто я зупинився в розвитку, можна так сказати. Але потім, коли я зрозумів, що треба було це все робити, я це все зробив, і я відчув, що я став якби інший. Про погані думки, яким вони були? Що ти вже більше там ніколи не будеш чемпіоном? Не хочу. Ти не хочеш, так? Так, от мої були думки, я не хочу більше все. Я думаю, я буду сидіти вдома, займатися дітьми, та й все. От мені якось отак хотілося. Не хочеться напрягатися, заново це починати? Ще нічого не хотілося робити, знаєш. Там для себе десь тренуватися, але загально мені хотілося проводити час з сім'єю. Після поразки він місяць не тренувався, потім він поїхав в тренувальний табір до Бірінчика. Вони боксери, в них трошки по-іншому все, але він подивився, що професійні спортсмени можуть відпочивати, що в них є якісь корективи навантажень, і щось він для себе окремо взяв, познайомився з новим тренером. Він повністю поміняв свій тренувальний процес. Познайомився з новим тренером. Ми тоді тренувалися з Голубом, з Ігорем, і я пройшов одну підготовку з ним. І в Іспанії ми потім разом тренувалися. Треба людина, яка зможе зупинити, яка бачить зі сторони, що треба зупинитися і не зробити друге тренування за сьогодні. Бо завтра ти вже не зможеш зробити повноцінне тренування через те, що ти будеш перевтомлений сьогодні. І коли з ним був на підготовці Єгор, то він якраз і був тією людиною, яка могла коригувати, яка навантаження, яка казала йому, що зупинися, і він прислуховувався до. Це, напевно... Ми не те, що там відміняли тренування, все одно у нас лишалося все так само, але після тренування, наприклад, закінчилось тренування, і замість того, як я там, наприклад, раніше ще умовно собі ще одне робив для себе сам по собі, то там з Єгоричем, то він мені вже там, Стоп. Да, спокуха там, заспокойся. Тобто, плюс ввечері все одно, там десь піти прогулятись. Якщо ще говорити про спорт, що має статися такого, щоб ти собі сказав, що моя кар'єра відбулася? Я прийшов туди, куди я хочу. Як мінімум забрати пояс. UFC? Так. Тобто це твоя така глобальна мета в цьому промоушені взяти? В спорті? Так. Тобто це буде фінальна точка, правильно? Чи потім втримати його? На даний період часу це так. Далі я не знаю. Спочатку треба забрати, а там далі будемо бачити. Я не можу планувати своє якесь майбутнє. Тобто ми відштовхуємо, ми імпровізуємо, як і в трештокі. Ми маємо ситуацію, ми від неї відштовхуємося. На даний період часу є стежка, ми по ній йдемо, там далі будемо бачити. Пам'ятаєш, як я казав, там ще можуть бути камиші, ми їх можемо розсунути і зайти вже туди. Коти чи собаки? Собаки. Найкрутіший боєць усіх часів? В майбутньому буде. Твоя найважча травма? Та яка буде? Найвидатніший спортсмен в історії України? Сашко. Усік? З ким мрієш провести бій? Нема такого. Немає, щоб там з Конором. Твоя найбільша помилка в житті? Їх багато. Таку, яку ти можеш визнати. Так не скажу зразу. Бліц, це не моя історія. Політика, може, ні? Політика? Да. Піти в політику. Ні? Не найбільше. Що є в Ірпіні, того, чого немає в Америці? Все. Перетнувшись з Путіним зараз, що б ти зробив або сказав йому? Це була б інша зустріч. Найбільший гонорар в кар'єрі? То який буде? Усик уже встиг знятися не в одному фільмі. В якому кіно ти б хотів зіграти? Це моя мрія, але я думаю чомусь, що це нереально. Хотілося б таку, основна роль якась, а просто когось зіграти. Твоя найбільша слабкість серед їжі? Солодке. Що саме? Все. Чим завершилась остання сутичка на вулиці і що це було? Та не знаю, якісь чапалахи, мабуть, да і все, нічого такого.
Чапалахи це що? Це такі подзатильники. А, то ж ти хлопчику дав там, здається, щось ти казав. Ну це ж не сутічка була. Ну а зараз буває таке, люди тебе не впізнали, і тебе бикувати починають, там лізти битися, чи такого не може? Так я, може, я і сам лізу до когось битися. Та ні, ну часто. мені здається, ти не лізеш битися. Ну я можу якісь там зауваження комусь зробити і там чапалаха якогось дати. Ну це типу... Мужику прям? Ну да хай буде хоч жінка. Слухай, на то і є зауваження. Ну, знаєш, зараз там, не знаю, малі можуть от дійсно сидять там в закладі. Ну не те, що малі, там, пацани там просто помолодші. Вони там сваряться. Ну там сваряться, знаєш, ти їм кажеш, пацани, ну типу, трошки це його. Під які треки налаштовуєшся на бої? Що слухав перед дебютом UFC? Не слухав. Не слухав взагалі? Ну, взагалі, типу, Океан Ельзи, скоріш за все, останнім часом. Я не здамся без бою? Той день. Ти не одного разу був в Росії. Що люди там ніколи не зрозуміють? Хто ми такі? В твоєму телефоні найвідоміший номер кого? Я не буду казати. Ну скажи чого. Не буду казати. Дональд Трамп? Ну я просто в мене є. Ну є якісь номери, але я не буду казати. А чого ти так? Ну для мене для мене найвідоміший номер моєї жінки. Найкращі фотки на телефоні? Ну, діти, скоріш за все. Можливо, якісь. У мене просто дуже багато фоток видалилось. Але фотки є прикольні, якісь ще там, ну, старі, якісь, коли я там ще лисий з ножом, там, умовно, знаєш. А я лисим ходив до 23 років. Ти дуже любиш фільми, да, дивитися? Подобається. Гаррі Поттер чи Дивні дива? Гаррі Поттер. Але якщо із фільмів, то Пірати Карибського моря. Це твій улюблений, так? Да? Що тобі завжди підіймає настрій? Кажи. Так, щоб конкретно, ну, мабуть, щось можливо поїсти, там можна солодкого. Кава, типу, ну. Та що настрій, якщо типу із такого фізичного, а так взагалі, ну що, та в будь-якому випадку свої люди, близькі, ну, вони завжди піднімуть настрій. Діти, ну, в першу чергу, знаєш, там, ну, ти зранку, може, отак прокидаєш, тут донечка прокинулася, ну все, ти щасливий вже. Донечка і син – це різні речі. Син, він якби там навіть тобі не скаже привіт, просто побіжить там по своїм справам, а донечка до тебе прийде і буде з тобою обніматися. І коли в мене народилась донька, я вже це зрозумів, тому що мені про це пояснювали, розповідали, казали, і я типу не міг зрозуміти. Але потім, коли я пам'ятаю цей момент, я спав в іншій кімнаті, я тоді там мав висипатись, і ми не спали разом, бо ми так спимо типу, вчетверо зараз. І я пам'ятаю, я зранку прокидаюсь, вони раніше прокинулись. В мене іграшки в мене в кімнаті були. Син прибіг, просто взяв іграшку, а донька вибігла, їй було тоді рік. І вона вибігла і прибігла до мене на ліжко, залізла до мене під одіяло, ми там трохи пообнімалися, і от тоді я зрозумів, що таке донька і що таке син. Ну, Твій син образиться, я думаю. Я потім зрозумів, хто мені принесе стакан води. Перше, що ти зробиш після перемоги України у війні? Я не буду, я радіти не буду. Я сяду, скоріш за все, і трошки щось попригадую когось. Ну, це не буде радість. Типу, умовна фраза, там, ми переможемо, поняв? Це я не вважаю, що це буде перемога. Це вже не може бути перемогою. Чого? Того, що ми втратили дуже багато людей. І це не може бути перемогою. Це може бути закінчення війни. Для мене. Не знаю, для будь-кого. Кожен може там, хтось може буде радіти чи щось, але для мене це буде, типу, закінчення війни, але не перемогою. Ти втрачав близьких людей? Ну, я багатьох своїх знайомих, в Ірпіні поховання там часто бувають. У нас тим паче є там група така ірпінська, і там завжди виставляють поховання, щось таке. І у нас є в центрі, якщо вийти, там є алейка. Всі ірпінчани, які загинули на війні, і та алейка вже дуже довго. Ну і зрозуміло, що ти йдеш і дивишся по цій алеї, там дуже багато знайомих. Там хтось подорослішся, хтось помолодше, хтось. Ну, багато в загальному. Дякую тобі дуже. Щастя, здоров'я.